Українців завічує відчуття страху, невимовна біль та безпорадність. Так відчувають себе українці після подій, які нещодавно сталися у Дніпрі та Києві. Перманентне відчуття страху за життя своє та близьких і постійні здригання від голосних звуків. Чи вдалося дніпрянам хоч трохи оговтатися? Як пережили цей тиждень та що допомагає їм триматися? Чи оговталися від трагічних подій, які сталися нещодавно? Оговталися. Це дуже страшно, тому що в мене є дитина, яка росте в цій країні. Вона не хоче нікуди їхати, хоче проживати в мирній країні. Для неї було дуже важко це пережити. Ночами вона погано спить, переживає, плаче. Це дуже страшно. А що вам допомагає прийти, можливо, до тями і продовжувати жити? Спілкування. Спілкування та віра. Віра в перемогу. Що допомагає? Ну, напевно, працювати, якось себе відволікати, але взагалі це дуже важко оговтатися після таких подій, якщо чесно, це дуже болісно. Навіть якщо намагаєшся не вволікатися так, в ці новини, але все одно десь щось відкрив, якісь соцмережі, канали, все одно це вспливає і це дуже болісно. Ще й те, що ти знаєш, що є знайомі знайомих або хтось там поряд живе, тому це важко. Можливо, можете дати якусь пораду людям, що їм треба робити, аби трошки бути в змозі пережити все це? Не забувати про себе і жити сьогоднішнім днем, мабуть, робити якісь свої звичні рутинні справи або чимось себе радувати. Потихоньку, якби, время лечить, но такое не забувається. Можливо, ви можете дати якісь поради, як людям пережити ці часи, що треба робити, як відволікатися, можливо? Ну, каждый по-своему может переживать этот момент на самом деле. Кто может помочь, да, тем же пострадавшим людям? Кто, может быть, наконец-то для себя поймет, что во время сирены нужно идти в укрытие? И кто-то, я думаю, у многих ценности поменялись. Тяжеловато, конечно. Жалко людей. Ну, а так я больше не могу ничего сказать. Мне слов больше нету. Как бы выразить вот это все. Я думаю, что мы не оговтаемся ніколи. Від цього це трагедія не тільки для України, це трагедія для усього світу. І коли я дізналася, що таке сталося у нашому місті, я в шоці дотепер. Що вам допомагає триматися? Ой, єдине, мабуть, це надія, що колись все це закінчиться. Обідно, розумієте, що стріляють не по людьми, а вбивають цих простих людей. Так що стидно, звісно. За Росію стидно. Я, мабуть, до кінця війни. Це опит світовий показує, що люди психологічно це не можна пережити. Вони лежаться, вони не знають, прилетить, не прилетить. То есть к этому нельзя привыкнуть. Я сочувствую всем. Не знаю, просто есть такая уверенность, что все будет скоро очень хорошо.